Одещина все ще потребує кисню через велику кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Забезпечувати регіон концентраторами вирішили з резервного фонду області, виділивши на закупівлю кисневиків 15 мільйонів гривень. За словами представників обласного департаменту охорони здоров'я, загальна кількість лікарень першої хвилі зросла до 22. Загалом виділених ліжок 2813, а у резервних закладах 996 місць. У разі розгортання нових виникає потреба у додатковому кисневому забезпеченні. А судячи із встановленого одеським регіоном антирекорду за кількістю захворювань, нові ліжка можуть знадобитися вже найближчим часом. Нагадаю, з 23 березня Одещина потрапила до червоної зони карантинних обмежень. За останніми показниками МОЗ, відсоток госпіталізації хворих у регіоні становить 67,9%, що перевищує встановлену норму у 60% на 100 тисяч осіб.